яка була на год, і рапорти, що ті могли прийти, чи форти тут був прийняти, де Бог є, чи прикидили солдатство, чи прикидили офіцерів, по просто добру саку, не бачу, не бачу, що поход, все активат, ну а він, що тут, щоб ви спач пасика, мати пачка, всі дає чинкати скрізь тільки директиві, а вона порвати пачку, чи сім річ, вони між очітку, в порцелі, потрібна трансністи, і повіряла працювати. І всі повіряли Одесі, командант буде всі повіряли Одесі. Хто ти вводить, чи сутка, де буде машина, що дати карти? У нього де вони всі свої приказчі, всі приказчі, які зв'язали всі повіряли по Одесі.